Коли я в цьому житті цікавлюся, що відбувається в такій креативній сфері, як моральне дно заради самозбагачення, я читаю дописи Тетяни Ніколаєнко. Ми були от сприйняті якраз як така нагода показати владі, що люди не задоволені. Ми все одно будемо зараз якось постійно підкочуватись до цього конфлікту між Агенцією оборонних закупівель, точніше його керівницею Мариною Безруковою і Рустемом Умєровим. Тобто, як міністр оборони, Умєров кращий за Резнікова? Ні. Зробити ринок зброї прозорим неможливо ніде. Є такий дурний жарт, що Болгарія завдяки продажі боєприпасів в Україні скоро буде не тільки купувати острови, а й купить собі Австралію. Про те, що я почула в Брюсселі, то це виглядає так, що в принципі на Америку вони можуть вже не розраховувати. Якщо повертатися до Трампа і Маска і до USAID. Для нас це буде дуже критично. Ти, я думаю, вже побачила, да, що якщо забирають американські гроші, то приходять в першу чергу які російські і китайські. Російські, боже, тільки не це. Прийде якийсь Ходорковський і дасть вам трошки баблішек на те, щоб ви, в принципі, русське. нарешті полюбили цих хороших русських. Угу. Цю серію створено коштом глядачів. Вона вже друга така у нас в цьому році, відколи Трамп і Ко визначаються, чи готові вони в цьому світі підтримувати ще когось крім себе. Я відчуваю величезне натхнення і вдячність. Бачу, як десятками падають ваші донати на банку. З'явилися нові підписки на Патреоні. Цього достатньо, щоб оплатити зйомку і монтаж нашої серії. Ну, а я трохи на себе поволонтерю, прокачаю вдячність. Що ми будемо робити сьогодні? Сьогодні ми говоритимемо про внутрішнього ворога, корупцію, по боротьбі з якою теж вдарила заморозка американського фінансування. По хуліганю трохи на початку. Згадаю такий відомий світовий експеримент, етичну дилему, яку називають проблемою вагонетки. Це от дві колії розходяться, на одній колії прив'язана одна людина, на іншій колії п'ятеро. В твоїх руках рубильник, оцей от важіль, і ти визначаєш, кому жити, кому вмирати, а далі вже починаються оці от етичні ігри, хто ці люди на рейках, хто вони тобі. Мій улюблений варіант – така чорна фотожаба, на якій дівчинка об'єднує дві колії в одну. Я цей варіант називаю русня і корупція. Що для тебе означає шкодити українській державі зараз? Шкодити українській державі – це бути невмілим в управлінні, неадекватно оцінювати ризики, розставляти не компетентних людей, а вірних собі людей, і викидати компетентних людей, якщо ти вирішив, що вони тобі чужі. Мені здається, що зараз, як ніколи, нам потрібні люди, які є максимально адекватними і компетентними в тому, що вони роблять. Тому що ми маємо бути максимально мобілізовані і дуже швидко реагувати на ризики. Ну, тобто виходить, що кожна влада в Україні параноїдальна. Вона апріорі, кожна влада параноїдальна. Людей. Слухай, насправді Трамп – це ж теж параноїдальна влада. Він просто з перших днів показав, наскільки параноїдальна влада, починаючи викидати і зачищати все, що там він вважає ворожим до себе. Угу. Все, кому він не може довіряти, все, що він вважає чужим, він все це захищає, ставлячи абсолютно лояльних до себе людей. Мені просто цікаво, коли в умовах американської держави, на яку ми багато десятків років дивилися як на інституційну державу, скільки ця інституція витримає Трампа в другій каденції. Вона якимсь чудом витримала його в першій каденції, але чи витримає вона його в другій каденції, в мене великі сумніви. Бачу, ти з кавою – це таке місце, куди до нас всі приходять з кавою. Щось в ньому таке є. Кавоманка? Ти знаєш, я намагалася якось урізати себе в цій дурній звичці. Не пам'ятаю, здається, Фільц мене змусив про це задуматись. Психіатр Фільц. Да. І знаєш, в певних етапах я починаю зловживати кавою. Я,
використовую якийсь дженерик, щоб себе підтримувати. Але зрештою потім батарейка від цього сідає, і я давайте будемо пити менше. Ну, але оскільки в мене сьогодні було нічне шифрування інтерв'ю Жумаділова, то Про Жумаділова, можливо, це прізвище ще спливе в нашій програмі. Поговоримо трошечки пізніше. Ну, насправді, знаєш, про звички ще додам. Я була здивована, що з двох позицій студія чи гуляємо, ти вибрала гуляємо. Не холодно? ти знаєш, мені просто не вистачає, напевно, оцього часу, навіть про те, що в мене собака і я з нею гуляю тричі на день. Можливості просто поспілкуватися, саме такому open air, да? І подихати свіжим повітрям. І тому я завжди вибираю десь гуляти, а не сидіти в приміщенні. Я завжди кажу, що дрібна моторика сприяє ораторському хисту. Якщо ходити, розмахувати руками, краще думка лється. Це ще, до речі, була фраза одного з моїх вчителів Михайла Пустовойта, він теж психоаналітик, і він казав, що якщо вам треба прийняти якесь рішення, то ходіть. Звідки в тебе вчителі, психоаналітики і психіатри? Скажи, ти антикорупціонер в моїй уяві, я саме з цією метою до тебе звернулася поговорити про корупцію. На якомусь етапі життя так воно склалося, що мені потрібна була моя особиста психотерапія, а потім за рік я пішла вчитися. Я відучилася там повний курс групової терапії, майже закінчила там той проєкт, в якому я навчалася, там залишається там 1 семестр. В принципі, це можна. Це для мене це якийсь пенсійний план. Коли мені все набридне, я доздаю іспити і піду в психотерапевта. До тебе можна буде приходити і виплакувати свої болі. А чому мені не можна? Дуже багато людей знайомих питають, а може я до тебе прийду, кажу, сорі, але етика забороняє забирати людей, з якими ти знайомий в твоєму звичайному житті. Так видається, що тоді ти не є таким чистим екраном, який ти маєш бути для свого пацієнта. Тому, на жаль. Окей. Тоді можемо просто спілкуватися. Ми спілкуватися про корупцію. Коли я в цьому житті цікавлюся, що відбувається в такій креативній сфері, як моральне дно заради самозбагачення, я читаю дописи Тетяни Ніколаєнко, яка є журналісткою-розслідувачкою. Ну і вже вдруге обрана в громадську антикорупційну раду при Міністерстві оборони України. Зараз ти там заступниця взагалі. Так. Я голосувала за тебе і той список людей, з якими ти готова боротися з корупцією в цій антикорупційній раді. І ти знаєш, оце от призабуте задоволення виборів я відчула. Ти знаєш, мені здається, що багато хто відчув це призабуте задоволення від виборів, коли ти можеш на щось впливати. І коли мене питали про ці вибори до громадської антикорупційної ради, то перше, що я відзначала, що це оцей надзвичайно великий сплеск людської активності. І я думаю, що ми були сприйняті якраз як така нагода показати владі, що люди не задоволені, і заодно відновити ці скіли, брати участь у виборах, робити якийсь вибір і хоч якось, хоч на щось впливати. Зараз антикорупційна рада при Міністерстві оборони сильніша, ніж попереднє перше скликання, так би мовити? Мені здається, що по складу так. Сподіваюсь, що вона буде конструктивніша і більш працездатна, тому що перший склад, на жаль, вийшов такий, що ми, напевно, добрі півроку просто сварились між собою, притиралися, перегруповувалися, зрештою дружили там один проти одного, і це були якісь уже геть інші формати, ніж ті, в які ми заходили. І це не те, щоб там дуже сильно шкодило роботі, але я думаю, що якби це була колективна робота більшості членів, ми були б просто ефективні. А коли ти там скочуєшся до рівня, коли працюють там 3-5 людей, то це геть інше, ніж те, що би працювало 15. Головне ваше завдання в чому? Контролювати закупівлі для армії? Так, ми тільки консультативно-дорадчий орган, тобто ми можемо просто моніторити закупівлі, стежити за якимись конфліктами, за якимись ситуаціями в Міністерстві оборони,
наприклад, за оцим останнім конфліктом. Я не знаю, наскільки він розрісся до масштабів Ютубу. Розрісся, про нього ми ще поговоримо, але дещо пізніше. Так, тобто якісь конфлікти, які відбуваються всередині Міноборони, які можуть нести корупційні ризики, якісь кадрові питання, ми це все моніторимо і висловлюємо щодо цього свою думку. В принципі, в ідеалі це мала би бути комунікація з найвищими чиновниками міністерства, але вже історія склалась так, що попереднє керівництво Міністерства оборони, особливо Олексій Резніков, він по факту з нами контактував більше, ніж нині контактує Рустем Умєров. Тому ми використовуємо в житті можливості, які є. Ми спілкуємося на рівень нижче, це керівники департаментів. Завжди, коли ми заявляємо якусь категоричну позицію, де ми розходимося з міністерством, то міністерство так чи інакше змушене на це зважати, тому що 100 тисяч людей – це все-таки не що-небудь там. Вони зважають на цю кількість людей і вони все одно йдуть на якийсь контакт. Якщо це не сам міністр, то все-таки чиновники міністерства з нами спілкуються. Ну, принаймні, роблять вигляд, що вони нас почули. Це не значить, що вони роблять те, що ми хочемо, але в деяких випадках нам вдається досягти того, що ми хотіли. Ну, принаймні, в жовтні нам так вдалося зупинити об'єднання Агенції оборонних закупівель, яка купляє зброю, і державного оператора тилу, який купує фляги, їжу і курточки. Чому не через персоналі? Ми вважали просто, що об'єднання таких двох агенцій в чисто бюрократичному плані займе десь півроку, ну і це такий досить турбулентний буде період для обох агенцій. Він не покращить їхню роботу, а скоріше сповільнить. Просте питання. Тобто, як міністр оборони, Умєров краще за Резнікова? Ні. А яка відповідь повна? Дивись, вони геть різні. Але що для мене зараз уже точно є перевагою, це те, що я змогла почути на міжнародному рівні. Ну, як? Я ж не їжджу там з дипломатичними місіями, але з тими людьми, де спілкуюся за кордоном, я чула багато хороших відгуків якраз про Резнікова, як про дипломата і про комунікатора. Коли люди розповідали історії, що той чи інший вид зброї ми отримували завдяки особистим контактам Резнікова, ну, з якимсь міністром якоїсь країни, вже не буду прямо називати якої країни, щоб не робити людям незручно, що тут він був успішним. Якщо ми говоримо про закупівлі, давай будемо визнавати чесно, що як Резніков не знав, що міститься в контракті номер 75, це той самий контракт, де були прописані яйця по 17, то якщо я візьму будь-який там контракт про, наприклад, закупівлю курток Фармінко і скажу навіть слово Фармінко міністру, боюсь, що він буде на мене дивитися і не розуміти, що я від нього хочу. Тобто їх міра заглибленості, от якусь таку внутрішню кухню, мені здається, є мінімальною. І це взагалі питання того, наскільки взагалі оця конструкція Міністерства оборони, де, щоб ти розуміла, є 11 тисяч людей з усіма там частинами, які їм підпорядковані, вона взагалі є дуже громісткою і ну, взагалі не зрозуміло, чи існує такий міністр, який зможе класно і ефективно справлятися з цим. Тому тут треба менеджер, який принаймні би дуже класно міг розподіляти повноваження і функції, вибирати людей, які би виконували певну роботу, а потім вміти з них питати за результати їх роботи. А не пускати там в самостійне плавання певне питання, похоплюватися через півроку і казати: ой, а у нас тут провал по поставкам зброї. Ну, вибачте, з вами звіряють кожен контракт, який підписується по зброї. Ви це бачите. Чому ви спохопилися не в серпні місяці, а в грудні? Це ваша відповідальність, тому ми все одно будемо зараз якось постійно підкочуватись до цього конфлікту між Агенцією оборонних закупівель, точніше його керівництвом Мариною Безруковою і Рустемом Умєровим, і говорити про те, що насправді, як би зараз не хотіли викрутити, але абсолютно відповідальність за все, що сталося, вона лежить на міністрі. Ми ще будемо до цього підкочуватися, я тобі обіцяю, але зараз я хочу, щоб камера підкотилася в такий спосіб, щоб знімала тебе
а не працювала квадрокоптером навколо нас. Я знаю, що ти буваєш в закордонних відрядженнях. Останній свій маршрут ти описала як Міністерство оборони, потяг, літак, Європарламент, НАТО. Коли я читаю дописи людей, які спілкуються з американським, європейським бізнесом, от, наприклад, недавно Дмитро Шимків писав, топ-менеджер в сфері інновацій, що він був в шоці від Гарвардської школи економіки, яка зібрала людей, впливових людей, успішних людей, і вони проговорювали там якісь російські наративи на кшталт «жертва провокує агресора», «Україна failed state», «в нас тут розділена держава», «в нас тут корупція». Що бачиш і чуєш ти, як змінюється ставлення до України? Ми, правда, програли оцю війну за наративи, або ми її навіть не вели. Не знаю, що гірше. Але дійсно ми почали оцю повномасштабну війну з історії, там, да, коли в нас були візуальні докази звірств росіян, вбивства, тортури, багато крові, багато цієї техніки, да, понівечених людських життів, але це діяло буквально, напевно, перший рік. Діяло безвідмовно. Я знаю це навіть не стільки там з свого спілкування, скільки з того, що мені розповідали мої родички, які виїхали з дітьми в інші країни, і як їх там приймали, як з ними спілкувалися, як люди були на їхньому боці. І коли там уже через якийсь час моя троюрідна сестра почала мені казати, що ти знаєш, чим далі, тим більше мене в Британії питають про те, коли я щось кажу про Україну і про війну, вони кажуть, хіба вона не закінчилась? Тобто ми не один раз говорили про цю історію. Вона зазвичай звучала в контексті недопуску іноземних журналістів на бойові позиції, чим ми дуже відрізняємося від Ізраїлю. Було багато сварок, що наші війська дають знімати іноземцям, що це зазвичай якийсь застарілий матеріал, вони не дають повноцінної картинки, а викликають якусь озлобленість. Ми знаємо всі ці історії з прес-аташе там різних родів військ, коли їх там ненавиділи журналісти, з ними сварилися. Але зрештою все це, плюс комунікація там влади і взагалі наше позиціонування, воно привело нас дійсно туди, куди привело. Так наших приймають, але це історія, в якій ми не задали, мені здається, вектор, куди рухатися. І не показали, що для нас головне, що ми точно будемо відстоювати. Тому зараз, от якщо б ми говорили про те, що я почула в Брюсселі, то це виглядає так, що європейці, вони з травня усвідомлювали, що коли прийде Трамп, для них буде дуже нелегко. Тому що його вимоги щодо НАТО вони були відомі, і це збільшення фінансування. Європейці і так піднімали свої податки через те, що приймали українських біженців, через власні економічні складнощі. Тобто вони розуміли, що їм треба буде збільшити видатки на оборонку. Але, здається, це завжди було якось так не в пріоритеті. Зараз вся оця позиція Трампа з його претензіями на Канаду, Гренландію, митами, закриттям USAID і всяким таким, вона, звісно, шокувала всіх. І, по суті, мені здається, що в Європі теж немає там цілковитого розуміння, що з цим робити далі. Тобто вони якось за останній рік збалансувались в думці, що, в принципі, на Америку вони можуть вже не розраховувати, що ця війна з Росією – це їхня війна. Але тепер треба зрозуміти, що гроші, які в них є, це завжди менші, ніж гроші, які є в США, Росії і Китаю. І як розпорядитися цими грошима так, щоб це було ефективно? Що вони кажуть на рівні, наприклад, фінансування виробництва зброї – це завжди питання бюджетів окремих країн. Є тільки, здається, дві країни – Франція і Швеція, які виробляли повний цикл. Франція, тому що це країна з ядерною зброєю, і вони мали повний спектр. Якщо не помиляюсь, Франція зараз третій в світі експортер зброї, яка наростила свої потужності, в тому числі завдяки нашій війні. Зараз наростила за свої потужності як продавець Чехія. Ясно, що є такий дурний жарт, що Болгарія завдяки продажі боєприпасів в Україні скоро буде не тільки купувати острови, а й купить собі Австралію.
Далеченько. Да, тобто, заробляння на цій війні в плані грошей воно величезне, але з іншого боку немає такого самого величезного бажання вкладатися в розвиток і збільшення виробництва. І отут ми знов програли Росії, тому що до європейців треба було донести думку, що Путін в Україні не зупиниться. Що ця війна триватиме, тому що, в принципі, амбіції цієї людини, вони не задовольняться лише Україною, йому треба правити світом, і він себе так позиціонує. Ну, дивися, про це говорили, крім нас, поляки, країни Балтії. Всі говорили про це, хто якось контактував в історію з Росією. Так, але, вочевидь, цих голосів їх було замало. І отой, ще знаєш, старий такий культурний вплив Росії, який забезпечувався не просто контактами, не просто купуванням якихось там депутатів Бундестагу або інших парламентів європейських країн, а навіть і цим російським балетом і щелкунчиком, який всюди все одно на всіх афішах буде в Новий рік, що все одно їм вдалося це сповільнити. І навіть зараз нами там, де ми зустрічалися з якимись організаціями, які пов'язані саме з виробництвом зброї, вони кажуть, не очевидно для ключових гравців, виходить, що зараз, що треба було вкластися в це виробництво, тому що це, якщо ти вкладаєшся, то це років на 20. А якщо ця війна остання, то навіщо ми в це вкладаємося? Тобто у них є відчуття, що війна остання. Очевидно, принаймні хтось їх хоче в цьому переконати, і наразі він це в цьому успішно їх переконує. Напевно, наша найбільша надія в цьому плані – це Еммануель Макрон, який займав таку, здається, найбільш радикальну позицію з весни цього року. І тут було б дуже добре, якби Макрон продовжував цю свою політику, а не пішов в яке-небудь там УЄФА чи ФІФА очолювати після того, як закінчиться його президентський термін, а він продовжував бути європейським політиком, тому що виглядає так, що кожна країна зараз, це видно і на США, і видно на інших європейських країнах, коли кожен такий закоконюється і зосереджується на внутрішніх проблемах. Це максимально виграшна для Росії позиція, і нам треба її розбити і як мінімум об'єднати Європу і змусити її повірити і вкласти гроші в ідею, що це війна нас усіх, тому що це загрошує нас усіх. Ну, коли ти кажеш «нам», кого ти маєш на увазі? От кому нам? Ти їздиш, купа народу від України адвокацією українських питань займається за кордоном. Влада постійно їздить і розповідає, доносить українські наративи. З ким ти зустрічаєшся? Я можу зустрітися з депутатом Європарламенту, який є, в принципі, другом України, він і без мене це розуміє. А можливо, є якийсь бізнесмен, який років 20 товаришує з якимсь умовним російським Абрамовичем, і за чашкою віскі вони обговорюють геть інші проекти. І цей вплив не порівнюваний з впливом мене як журналістки, яка приїхала там і десь поспілкувалася з одним депутатом. Ми дійсно говорили... МЗС має цей вплив? Він робить недостатньо в цьому плані? Я думаю, що насправді, крім роботи ось цього відомства, має бути ще дуже багато різних дипломатій, які працюють. І бізнесова дипломатія, вона мала би працювати, можливо, чи не найкраще. Але тут питання, де був наш бізнес, який є наш бізнес, чим займається наш бізнес, і чи цікавий наш бізнес європейцям, американцям, що ми можемо запропонувати. Ну, давай візьмемо цю останню історію. Говорити мовою інтересів. Інтересів, правда. Хто має зацікавити Ілона Маска? Правда ж не я? Якщо повертатися до Трампа і Маска і до USAID, американська агенція міжнародного розвитку, заморожене фінансування, можливо, на місяці, можливо, назавжди. Тому що ми бачимо, що Трамп провадить політику Америка Фест. Спочатку Америка, після нас хоч потоп, або крім нас хоч потоп. Ніхто крім нас? Так. Ніхто крім нас в такому егоцентричному сенсі. Наскільки я розумію, заморозка фінансування вдарила в Україні і по борцях з корупцією?
Ну, вона вдарила по багатьох проєктах, про що багато хто не підозрює, що це фінансується з цієї допомоги. Та? Там якісь лікарні, якісь справді проєкти з відбудови, вони теж на них давалися гроші з USAID. І, можливо, USAID там контактував значно більше, наприклад, з Міністерством відновлення, ніж з якимись іншими міністерствами. Ясно, що і гранти на медіа, і гранти на антикорупційну діяльність, вони дуже багато в чому фінансувалися саме з американського боку. І через такі інституції, як National Endowment of Democracy, тому для нас це буде дуже критично. Тому що у нас немає культури фінансування, наприклад, медіа через підписку. Да, воно тільки з'явилося, і добре, що там люди є, які фінансують і платять за це. Але мені здається, це настільки мінімальний відсоток, що, чесно, я періодично питаю про це в колег, і ніхто з них, ну, навіть вони не можуть називати там певний відсоток, скільки там така підписка може давати грошей. Але щоб повноцінно утримувати редакції, цих грошей недостатньо. Відповідно, ми зразу опиняємося в тому полі ризику, коли питання фінансування журналістики, воно заходить в питання наявності якихось політичних або бізнесових патронів, продажу реклами, в тому числі нативної реклами, появи замовних статей і всякої такої нехорошої, не знаю, як би сказати. Фігні. Да, так, якби, щоб літературно. Це я вже сказала літературно, тому що я жорсткіше слово. От я тебе питаю про антикорупційні розслідування. Цього буде менше, якщо фінансування не відновлюється. Як ми будемо викручуватися? Це Уяви, давай сподіватися, що держава профінансує, там влада точно не працює проти себе. Влада скоріше розслідування. профінансує анонімні телеграм-канали, ніж антикорупційні розслідування проти себе. Це точно. Я про це і питаю. А тепер я тобі скажу, дивись, по кому це найперше вдарить. Якщо ще центральні медіа, маючи якийсь досвід, якісь там попередні запаси жирів, що зможуть вижити, то, наприклад, регіональні, вони будуть вмирати в першу чергу. Я пам'ятаю, там, як одна з дівчат, яких я як ментор там підтримувала навесні в одному грантовому проєкті, вона мені ледь не плакала і казала: Боже, ми тільки пішли на свободу від цього місцевого бізнесмена, отримавши ці гранти. І як нам не хочеться, якщо ці гранти будуть втрачені, знову повертатися в ось такий спосіб фінансування. Тобто ми точно на місцях отримаємо менше незалежних журналістів, менше корупційних розслідувань. Так само ясно, що буде менше розслідувань корупції, і, я думаю, на центральному рівні, тому що за будь-яку роботу треба платити. Якщо немає фінансування, ну, ми не можемо жити просто від повітря. Ну, а в нас і влада, і бізнес, все медіа сприймають як кишенькові канали. Якщо вони кудись складають гроші, значить ти зобов'язаний по гроб жизни бізнесмен для може них щось заплатити робити. адвокату і буде вважатись нормальним, що адвокат захищає його позицію. Але з журналістом ця історія не працює. Тому що навіть якби скільки та людина не була права, чи хороша, чи не зовсім хороша, але від журналіста вимагають бути незалежним в цій ситуації. І якщо його робота не оплачується, то взагалі не зрозуміло, з яких таких джерел він має вижити і бути незалежним. Тобто, дивися, виходить так, що найбільше виграють внаслідок заморозки американського фінансування корупціонери, якщо говорити про таку сферу, як боротьба з корупцією. Так. А ще виграють, ти, я думаю, вже побачила, що якщо забирають американські гроші, то приходять в першу чергу які російські і китайські. Російські, боже, тільки не це. Прийде якийсь Ходорковський і дасть вам трошки баблішек на те, щоб ви, в принципі, нарешті полюбили цих хороших русських і увірили, що вони існують. І оце їхнє бажання, знаєш, зверху вниз щось спускати. Так. Боже мій. І будуть же ж такі в Україні, хто візьмуть ці гроші. Будуть розповідати, що так виглядає незалежна журналістика, зокрема. Таке
Можеш там скільки завгодно розповідати в Європі про те, що нам не вистачає грошей, що нам потрібні ці гроші, але вони все одно будуть розподіляти якісь несусвітні бюджети на фінансування російської журналістики, яка невідомо що робить, яка не досягла жодних результатів в побудові і розбудові громадського суспільства в Росії, але їм все одно будуть давати гроші, ну, бо нужденні ж. Їм же ж від Ходорковського не можна взяти гроші. Угу. Хоча, в принципі, Ходорковський міг би весь цей пул прекрасно там утримувати. Ну, от хай Медузу і фінансує. Я вважаю, що з росіянами треба говорити. Російські гроші на Росію і витрачають. Ну, власне кажучи, це його русські. інтерес, це їхні медіа. От, будь ласка, забезпечуйте хоча б в екзилі свої медіа, тому що, в принципі, гроші у вас є. Угу. Угу. У нас періодично замерзає техніка, і тому ми починаємо розмову заново. Ну, не заново, з того, на чому закінчили. Вдягнули капюшон, і я вже в костюмі зеленого горошка для армії. Де зараз в Україні найбільша корупція? Де зараз люди заробляють, ті, що без морального компасу? Ясно, що вони заробляють найбільше або на відбудові, або на закупівлях, які стосуються зброї. Це те найбільше, де зосереджені найбільші гроші. Відповідно, зацікавленість у відкатах в цій сфері вона є логічно найбільшою. З яких сфер перейшли в ці сфери модні сьогодні? Ну, дивись, якщо там раніше чи це інші люди? Це не ті люди, що раніше наживалися. Чому там? Ти можеш нажити, ти міг би нажитися десь умовно на фармації, на будівництві, і потім вкластися в компанію «Рога й копита» і займатися виробництвом дронів, постачанням дронів, або там десь там бути посередником при постачанні зброї. Це таке. Угу. Але, тобто, в принципі, зараз можна зброя і відбудова, фактично. Так? Ну, фактично так. Якщо говорити про зброю, чому це не можна зробити, ну не так, щоб прозоро для суспільства, тому що це засекречена інформація, а прозоро для тих кіл, які задіяні в цьому процесі, які за ним наглядають, от як ваша громадська рада антикорупційна. Дивись, зробити ринок зброї прозорим неможливо ніде. Є такий американець Моралес. Він є фігурантом багатьох розслідувань. Він постачав зброю для багато гарячих точок. Його компанія заробляє там якісь баснословні відсотки на цьому. Про це всі знають. І, наприклад, американський уряд нічого з ним не робить, тому що він їм вигідний. Є купа інших компаній, які також таким чином роблять бізнес. Різні країни, різні компанії борються за ринки і за доступи до певних складів. Чи ми говоримо про Індію, чи ми говоримо про Пакистан, чи ми говоримо про Азербайджан. Тому цей ринок ніколи не буде прозорим. Там буде величезна боротьба, там будуть посередники. Це велика ілюзія від деяких народних депутатів, що можна взяти, ліквідувати всіх спецімпортерів і купувати напряму. Є ті склади, на які можуть потрапити лише представники розвідки, спецслужб і спецімпортери, створивши некрасиві схеми з іншими посередниками. Але нам потрібна зброя. Тому що нам потрібна зброя. Інша справа, що є інші закупівлі з заводів, де є така сама конкуренція, і туди вже на заводи ми можемо зайти напряму. Але туди заходимо ми, і заходять, наприклад, наші європейські партнери. І в нас були такі ситуації, коли, наприклад, наша компанія законтрактувалася, приходить, умовно, уряд однієї європейської країни і забирає весь обсяг виробленого боєприпасу на матеріально-технічну допомогу для нас. Забирає за значно вищою ціною, ніж законтрактувались наші. В результаті наші не отримують величезний обсяг зброї, влітають перед Міноборони в штрафи, тому що поставка не виповнена.
Більше того, вони приходять на завод і їм кажуть: привітики, а в нас більше нема такої ціни. А контрактуйтесь за вищою. Уяви собі зараз детектива НАБУ, який бачить оцей 2 контракти і розльоти там в цінах. Місяць тому вона була одна, через місяць вона вдвічі вища, скажімо. Ну, ти ж кажеш, що ці от європейці закуповують для нас. Так, для нас, але потім для нас ця ціна стає так само вища. В нас є величезна потреба в зброї, яку не може, на жаль, задовольнити наразі існуюче виробництво наших партнерів. Чому ми говорили з тобою на початку програми про те, що треба вкладатися і збільшувати, і нарощувати темпи цього виробництва. Тому що інакше ми отак будемо бігати один поперед одного і намагатись перекупити те, що вже законтрактував інший. У нас була така історія з внутрішніми спецімпортерами в 22-му, на початку 23-го року, коли вони конкурували між собою. І, власне кажучи, ось тоді Олексій Резніков дуже сильно розсердився і сказав, що набридли всі, створює агенцію оборонних закупівель. Угу. Щоб вона ходила, не було цієї черги з наших, принаймні, а ходила агенція, напряму контрактувалася з заводами. Ідея була класна, але по ходу реалізації не всюди все пофіксили, не все спрацювало як треба. Спочатку агенція була просто як ще один український спецімпортер, яка просто ставала в чергу з іншими, а коли її вже перезапустили, там почалися великі суперечки з Міністерством оборони, і ми прийшли до того, до чого прийшли, до конфлікту між керівницею АОС Мариною Безруковою і міністром оборони Рустемом Умєровим. Хто ж з них винен в тому, що були провали в закупівлі боєприпасів? В цьому конфлікті вже так багато складових, що наш з тобою спільний знайомий, депутат Сергій Рахманін з оборонного комітету, називає це мексиканським серіалом, який має закінчитись. Цей серіал точно має закінчитись в інтересах держави. Тут просто, наприклад, я і Сергій, ми знаходимося на якихось різних полюсах, тому що Сергій дивиться принаймні в тому, що ми спілкувалися там приватно, і він каже, він взагалі не бачить потреби ні в наглядових, ні в агенціях. Іноді каже, що там старі департаменти або департаменти, наприклад, в інших силових структурах роблять це ефективніше, ніж агенції з кількомастами співробітників на великих зарплатах. Я вважаю, що агенції потрібні, вони мають функціонувати, вони мають мати оці незалежні борди наглядових рад, щоб от в випадку такого конфлікту, як був між Безруковою і Умєровим, був якийсь арбітр, який міг би вирішити цей конфлікт. Є агенція, яка закуповує зброю, вона підпорядковується Міністерству оборони, є Міністерство оборони, виникає конфлікт. Конфлікт навколо того, що не вистачає зброї. Ми, напевно, не можемо про це говорити, чи можемо про це говорити, я не знаю. Але це конфлікт фактично між своїми. Так. Конфлікт між Міністерством оборони, агенцією, яка йому підпорядкована, антикорупціонерами, депутатами, громадською антикорупційною радою. Дуже багато складових і дуже багато енерговтрат. А головне питання не вирішено – це поставки зброї. І більше того, я тобі скажу, що я підозрюю, що за той тиждень, коли там відбувалася чехарда, зранку Безрукова, ввечері Жумаділов. Тобто звільняють одну керівницю, призначають тимчасового виконувача обов'язків з іншої агенції. Весілля в Малинівці, вибачте, на слові, знаєш, коли там влада міняється, одягаємо там одну шапку. Зранку міняємо шапку. Міністру не подобається директорка агентства, він її звільняє. На її місце ставить виконувача обов'язків. Вона повертається. Знову то Безрукова, то Жумаділов, то Безрукова, то Жумаділов. Зараз залишається фактично керівник державного оператора тилу, як керівник агенції, який, по суті, очолює зараз дві агенції. Так. І немає, насправді, що погано, жодного плану, як далі виходити. Тобто, чи буде поновлена наглядова рада, чи, зрештою, Умєров зробить те, що він хотів, об'єднає дві агенції. І їх очолюватиме Жумаділов, який, очевидно, що немає такого конфлікту і має набагато прихильніше ставлення з боку міністра, ніж мала Безрукова. Але ми насправді не застраховані, чи навіть після всього цього агенція запрацює ефективніше. Чому? Найбільший провал, який стався, це вже
можна там, ну десь так, не називаючи конкретних виробників, да, він стався через історію з великим контрактуванням українських виробників. На певному етапі вони не виконали свої замовлення і не було чим перекритися. І дійсно, там влітку, я так розумію, що стався певний провал. Це не можна сказати, що цьому була винна тільки Безрукова. Тому що рішення взагалі щодо контрактування, воно було освячене ставкою. Питання до Мінстратегпрому, ще одного міністерства, яке працює в тій самій орбіті, що й Міноборони, розвиваючи начебто нашу оборонну промисловість саме підприємства, що вони сказали, що наші підприємства можуть робити от стільки там, ну, до мільйонів боєприпасів. А реальні потужності цих підприємств, схоже, що не відповідали таким оптимістичним прогнозам. В результаті того ми отримали ось цю історію з 120-ю міною, коли ми весь листопад спостерігали десятки сюжетів від наших репортерів про те, що міни не летять, не вибухають і взагалі розвалюються як конструктор Лего. Другий, як я розумію, там збій, він стосувався роботи спецімпортерів, коли вони не отримували певні передплати, не поставивши товар. І, відповідно, в них руйнувалася їхній ланцюжок, коли вони за рахунок цих передплат можуть там щось робити своїми операційними грошима, скажімо так. Як цей конфлікт шкодить забезпеченню фронту? Це ж основне питання, яке у нас є. Ми можемо зараз це оперативно вирішити, попри цей скандал. Вийти з конфлікту, налагодити все між собою і забезпечити фронт. У нас немає іншого виходу, просто ми вже втрачали в цих всіх історіях якийсь час, і ми втрачали в забезпеченні. І Міністерство оборони не могло це не бачити, а відповідно воно знов-таки несе відповідальність за всю цю ситуацію. Угу. Тому що якщо міністерство ізолювало Міністерство оборони несе відповідальність. Так. Який вихід ти бачиш? В принципі, вихід має бачити президент України. Я можу від себе сказати, що я би, напевно, хотіла бачити іншого міністра оборони, який би більше занурювався в ці питання. Але це моя точка зору. Ну, Рустема Умерова підтримали антикорупціонери. То я пам'ятаю ці дописи, оплески, як добре, що його призначили. Ну, що зачарувались, розчарувались? Тому, знаєш, моя позиція, що краще говорити не про якусь особистість, а про розбудову інституцію. Так, начебто, якщо ти налагодиш процес і забезпечиш його виконання, то, в принципі, на якийсь, є шанс, що правильно налагоджений процес тебе врятує більше, ніж особистість. Хоча я розумію, що роль людини завжди велика, особливо, якщо йдеться про керівника, особливо Міністерства оборони. Ну, як все це шкодить нашій репутації в очах західних партнерів? Ясно, що в останній раз в Брюсселі нас всі питали про цей конфлікт. Особливо ті, хто були зацікавлені. Найбільше, напевно, було зацікавлення з боку представників НАТО. Тому що, власне кажучи, йшлося про забезпечення зброї, і від європейські депутати також питали, тому що теж для них, ті, хто постачають нам зброю, для них важливо розуміти, власне кажучи, що відбувається. Ми пропонували те, що пропонували, тобто відійти від особистісного і запропонувати якусь схему, тобто привести у відповідність статути, повернути державних членів наглядових рад, призначити ТВО, а щоб наглядова рада вже оголосила конкурс, і ми обрали все-таки незалежного керівника агенції, але людину, у якої будуть не тільки скіли по лояльності, але й хороші менеджерські здібності. Я не кажу, що на цю посаду не може претендувати, наприклад, і на відкритому конкурсі Арсен Жумаділов, що він поганий менеджер. Але в оцих умовах краще було б, щоб ця перемога відбулася в чесному конкурсі. Чи ми маємо стільки часу? Так ми маємо ТВО, який може підписувати контракти. Тобто просто запустити механізм. Це ж не те, що ми закрили агенцію на амбарний замок і сказали,
До конкурсу ніхто не працює, нічого не підписує. Є ТВО, він підписує контракт. З того, що ти бачиш, на довіру західних партнерів це не вплинуло. Я не можу сказати, що це не вплинуло. Вони, звісно, що це, знаєш, як така чергова зарубка. Ну, їм що не дай, в них та поламалася та закотилась. Це дійсно справляє враження, і ми маємо розуміти, що Росія цим теж маніпулює, змішуючи наші реальні проблеми з якимись видуманими. Да, там, перемішуючи яйця по 17 з вигадками про те, що Зеленський купив якусь там яхту або там вілли в Іспанії чи ще щось таке. Щось змінилося на краще за останні 3 роки? В тій сфері, якою ти цікавишся професійно? В самому міністерстві, справді, навіть формування цих агенцій, воно є великим кроком вперед. І те, що ми бачимо, як працює ДОТ, державний оператор тилу. Так, державний оператор тилу, який здійснює нелетальні закупівлі, це точно краще. Там вже точно немає яєць по 17. Там є верхнє обмеження цін і нижнє обмеження цін, щоб компанії мінімально спекулювали. Вони запровадили електронний документообіг, і це ж теж великий плюс. Є якісь речі, які мене насторожують. Там все одно трапляються якісь прямі контракти, завдяки яким певні компанії, пов'язані з народними депутатами, раптом стають одними з найбільших постачальників мастил. Але принаймні це не в таких масштабах, як було там раніше, там, коли там можеш як почувається чіплятися. Харчова мафія, яка раніше називалася? На жаль, харчова мафія... Ні, тут треба розрізняти мою версію і версію харчової мафії. Тому що якби ти послухала на нарадах харчову мафію, то вона найбідніша. Вони страшно потерпають. Вони годують армію за свій рахунок. Штрафи просто їх розорили. І взагалі це найнещасніші люди в світі. І ще є ота Ніколаєнка, яка всюди їх паскудить. Ну, це ті самі люди, які там понад 30 років забезпечували армію. Але це ті самі люди. Вони зберегли свою позицію, і ми всі бачили оцей шикарний багажник грошей з 3,7 мільйонів, здається, да? Де була чергова компанія вивізка із групи Тетяни Глиняної. І ці гроші десь там зависли, зараз за них там є якась боротьба в судах. Це твоя улюблениця. Це прямо моя улюблениця, тому що, щоб ти зрозуміла, були прямі контракти. У моєї улюблениці була хороша ціна. Змінилися прямі контракти на торги на Прозоро від Державного департаменту закупівель. І Глиняна, о чудо, отримала найвищу ціну за добудачу в торгах на Прозоро, де змагалася одна фірма Глиняною з іншою фірмою Глиняною. Просто в закупівлі в тій області ніхто інший навіть не зайшов. І зараз останні торги, які відбулися, Глиняна, там виграла інша компанія «Гарна страва» з Дніпропетровська, але Глиняна через суд відбила, 6-й апеляційний, відбила цей лот, і вона знову буде постачати цей регіон. Тобто, в принципі, її позиції все одно сильні, як ніколи, як казав Медведчук. Ну, над нею хтось має бути, хто її підтримує. Вочевидь, що в таких людей так себе поводити. Вочевидь, що в таких людей є якийсь дах. І вони збудували якісь стосунки, в тому числі, напевно, з якимись ланками в правоохоронних органах, які дозволяють їм отак от вирішувати ці історії. Ну, дивися, якщо одномоментно вивести всю корупцію з тіла держави, це може статися як з організмом людини, з якого вивели всіх паразитів. Летальний фінал. Скільки корупції ми можемо витримати, щоб бути демократичною державою? От якраз насправді... І де вона може бути? Де вона може залишатися? Тому що все ж таки, от ми ж говорили з тобою про те, що іноді корупція допомагає. Коли ти не можеш офіційно закупити те, що тобі треба,
може бути ефективний корупціонер. Наприклад, я знаю людей, які досі там моляться на кірпу. Дуже неоднозначну постать, яка начебто і корупціонер, але чимось ділилася з народом, і народ досі це з вдячністю згадує. Ну, це, знаєш, це ще питання навіть не ефективності, а взагалі якоїсь такої корупції, і толерування побутової корупції, знаєш, цього ставлення там. Як, знаєш, до фермерів, які там забирали за безцінь людські землі, але давали якісь міксери, м'ясорубки, і люди, які не мали ніяких грошей, вважали це за якийсь там дар Божий, і Боже, який хороший дядечка так класно нас підтримує. Хоча насправді для нього це копійки, зважаючи на те, скільки він отримував там з урожаїв зерна, кукурудзи чи чогось іншого. Я би не казала, що в питанні зброї корупціонер ефективніший, ніж хороший менеджер. Але, правда, ми не можемо в деяких речах обійтися без ось таких посередників. Просто треба залишити за ними певну нішу. Так, є ринки, на яких ми можемо зайти тільки з посередниками. У цих посередників має бути ось ця додана вартість їхньої діяльності. Маржа назвемо це. Ні, в сенсі, що вони виконують цю функцію, ми готові за це тоді переплатити. В інших випадках ми контрактуємось напряму або там застосовуємо принаймні мінімальний ланцюжок посередників. Якщо ми говоримо про скільки ми можемо витримати, щоб залишатися демократичною державою. Це правда не що про те, що коли і вивести всіх паразитів не можна, але коли паразит заривається і він починає жерти аж занадто організм, то або організм почне протидіяти, або організм все-таки загине. Тому тут треба розуміти, що, знаєш, я завжди згадую ці старі там байки часів Януковича, коли там можна було красти з того, що понад бюджет, а потім стало раптом допустимим красти з бюджету. А зараз здається, що так для декого не існує навіть рамки про те, що не можна красти з критичного. А зброя для нас критична. І знаєш, коли пару тижнів назад наші виробники зброї занили, що зніміть з нас штрафи, бо вони вищі, ніж те, що ми заробляємо, це всього 3%. Народ, давайте будемо чесними. Маржа дозволена державою на виробництві безпілотників 25%. На ребах 25%. Що стосується інших речей, ви насправді можете в контрактах торгуватися і закладати більший прибуток. Це питання вашої ціни. Тому оці крокодилячі сльози, вони нікому не потрібні. Тобі буває страшно? Буває. Зараз більш страшно, ніж раніше? Знаєш, в мене бувають, скоріше, періоди, коли мені не так страшно, скільки в мене буває такий розпач. І я думаю, що в моменти, коли я була в окупації, і на початку 22-го. Так, я була на Чернігівщині тоді з батьками. І от коли ти, в принципі, не розуміла, що ти доживеш цей день до кінця, чи, можливо, в наступний візит російські солдати тебе просто розстріляють, залежно від долі алкоголю в крові. Але навіть в той момент в мене була ясніша картинка світу, ніж зараз, коли я маю розпутувати якісь клубки інтересів, конфліктів, які є точно нездоровими і точно шкодять цій державі. І я не розумію взагалі, чим зайняті ці люди. Ти сказала про розпач. Ти відчуваєш іноді розпач? Так. Наші шанси перемогти. Ти як оцінюєш? Чи це все треба починати з того, що таке перемога зараз? Насправді наша перемога не буде швидкою. Її треба мати за мету, але наш ворог занадто сильний. Ми не можемо його перемогти самотужки. Відповідно, нам потрібно запропонувати щось партнерам для того, щоб вони підтримали нас. І ота історія, коли Трамп позавчора, чи коли там попросив наші
метали. Да, Рідкоземельні метали, чи як вони там називаються. Да, я прям полізла, погуглила, тому що багато хто писав про літій, але літій не належить до цієї групи металів. Тобто хтось сидів і вивчав Україну якусь таку просто надра, да? Що ми з неї можемо взяти. Але чи є в нас такі самі стратегії, коли ми можемо запропонувати щось світу, крім чорнозему і надр? І буферної зони. І буферної зони. Тому що якщо ми не даємо відповіді на ці питання, коли ми не стаємо для Європи і світу цікавішими, ми постійно будемо програвати Росії, яка більша, потужніша, у якої так само є ресурси, і яка завжди знатиме, чим мотивувати недобросовісних депутатів, політиків, бізнесменів своїми грошима, своїми можливостями і просто красивим життям. Угу. Тобто для тебе це, як і для багатьох, гра вдовго, хоча гра – це погане слово. Це точно гра вдовго, і Треба навіть шукати, якщо ми... чим зацікавити наших партнерів, де їхній інтерес лежить, і говорити мовою інтересів, а не нам треба, давайте сюди. Так, ну тобто не з позиції прям обіженки вічно просящого, а намагатися стати рівноцінним партнером. Тому що у нас є точно там поряд якісь значно менші за нас країни, які виглядають спроможнішими в певних речах. І якщо їм вдалося, то ми теж маємо змогти збудувати сильнішу державу, незважаючи на те, що ми зараз знаходимося у війні. Я не вірю в те, що навіть якщо відбудеться замирення, то воно триватиме довго, тому що очевидно, що мета Путіна не просто в примиренні, а в отриманні того, що він проголосив як свою ідеологію, і все, що він там навіщав Такеру Карлсону, ну це, власне кажучи, його концепція світу, від якої він точно не відмовиться. Угу. Зараз виглядає так, що внутрішні конфлікти ми здолаємо. Тобто, коли виникають такі історії, як от цей мексиканський серіал, це ж не глухий кут. Це не глухий кут. Питання в тому, як з цього кута виходити, щоб бути ефективним. Тому що якщо просто викидати тільки того, хто чужий для системи влади, то це не значить, що після цього система працюватиме ефективніше. Чи точно стало працювати Укренерго краще після того, як звільнили Курндерицького? Ну, навряд чи. Чи точно після того, як там розвалилась наглядова рада і на нас там звалився зелений дефолт і ще якісь там питання, чи стало нам після цього краще? Точно ні. Угу. Але вибори не на часі. Так, щоб поміняти дивися, владу, це для нас з тобою вибори не на часі. Для багатьох людей вони вже існують в їхній голові, і вони хочуть цих виборів. Хтось хоче, щоб отримати владу, хтось якось впливати на потоки, комусь, тому що ця влада осточертіла. Мотивованих в цих виборах дуже багато. Угу. Питання в тому, наскільки буде ефективною насправді наступна влада. Тому що може видати, що вона буде гіршою, ніж ця. Ну, ти в мене просто промінчик сонця сьогодні в програмі. Про що для тебе 25-й рік? Я не будую таких якихось концепцій, це там рік того-то, там, рік цього-то. Навіть не ставлю якісь там плани, там, ми маємо там, зробити те-то і те-то. Тому що, ну, насправді, я, напевно, звикла в 22-му жити одним днем. Угу. І просто намагатися той час, який в тебе є, витратити максимально ефективно. Це, зрештою, все, що ти можеш зробити. Тобто після окупації... Ефективно використати час, який в тебе є. В окупації я можу... Після окупації з тобою сталося оце посттравматичне зростання. Ти в ньому залишилася. Напевно, так. Але, знаєш, я тоді запам'ятала, що зазвичай там всякі психологи кажуть, що чекати – це погано. Да? Там, ти в цьому чеканні, як в прокрастинації, втрачаєш своє життя. Але коли ти чекаєш колону ворога і розумієш, що в тебе єдина твоя зброя – це телеграм, з якого ти можеш відправити його локацію, це чекання отримує зовсім інше значення. Чекаєш, коли наші довбануть по колоні ворога, тому що ти здала точку? Хто сказав, що я добра дівчинка?
Добра українська дівчинка. Що ти робиш, коли тобі важко? Іду до друзів. Угу. Спілкування. Спілкування, правда, людське. І я зараз максимально сміную, наскільки мені поталанило в житті, що в мене така довготривала дружба. Ми з моїми подругами в цьому році святкуємо 20 років. Ми всі познайомилися в Українській правді на старті. Угу. Вже давно розійшлися всі з Української правди, зробили якісь інші собі кар'єри, але продовжуємо товаришувати. І оця можливість протягом 20 років усвідомлювати, що щось тобі лишилось незмінне, ти не зрадила собі, тому що ці люди залишилися з тобою. Ти можеш бути з ними щирою, ти можеш на них покладатися так, щоб там падати спиною з закритими очима, і це надзвичайно ресурсна штука. Читати. Читати, ти ще читаєш. Я тобі дуже дякую за спілкування. Ось ми дійшли до цієї точки, до якої ми з усіма героями за цим маршрутом доходимо. Данте Аліг'єрі вже не в піску. Раніше там стирчала з піску тільки голова, а зараз його повністю розкрили. Я завжди тут згадую його фразу з божественної комедії. Залиш сподівання всяк, що сюди Ні, ходить. це напис пекло. Залиш надію всяк, хто сюди входить. Я згадую інші слова. Коли я півпуті здолав земної, я раптом опинився в темній хащі. Раніше воно в мене асоціювалося з кризою середнього віку. Ось, а зараз і про війну, так можна сказати, про темну хащу, з якої ми обов'язково виберемося. Власне кажучи, ми залишаємося тільки самі в цьому шляху. А весь цей прекрасний шлях Данте, принаймні до чистилища, показує, що цей шлях можна здолати, якщо залишатися, власне кажучи, вірним собі, а не чіплятися за якісь слабини, які залишають тебе в тому чи іншому колі пекла. Напевно, так.